3 грудня 2020 року біля 18 години в місті Яремчі по вулиці Свободи мала місце дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої загинула людина. Водій автомобіля марки «Prima Star» вчинив наїзд на пішохода, який переходив проїзну частину нерегульованим пішохідним переходом, який був позначений відповідними дорожніми знаками та дорожньою розміткою «Зебра». Від отриманих травм пішохід померла по дорозі у лікувальний заклад. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове слідство. Потерпілою виявилася 58-річна мешканка міста Яремче. 46-річний водій за результатами медичного огляду був тверезим. Хочу звернути водіям транспортного засобу увагу на те, що згідно пункту 4.16 правил дорожнього руху, пішохід при переході проїзної частини нерегульованими пішохідними переходами, а так само регульованими пішохідними переходами при відповідному сигналі світлофора мають перевагу у русі. Це означає про те, що при наближенні до пішохідного переходу водій транспортного засобу повинен підвищити особливу увагу і зменшити швидкість до такої, щоб забезпечити безпечний перехід пішоходам проїзної частини. Крім того, хочу звернути увагу пішоходам, що аналогічно при виході на проїзну частину, навіть і на пішохідний перехід, вони повинні переконатися у своїй безпеці і безпеці інших учасників дорожнього руху.